Вас називають Марчелло. Чому? Ну, це позивний, який мені достався ще 79-ї бригади, коли я там проходив військову службу. Ну і так, 14-й год, ви ж розумієте, що там мало хто спілкувався по іменам та прізвищам, тобто всі знали один одного по позивним. Ну, звідки воно і пішло. 14-й рік, анексія Криму, ви були безпосереднім свідком подій, які тоді відбувалися на півострові. Якими вони бачаться, ну, через 10 років вже? Ну, ви розумієте, що ну, на той час на 79-й бригаді було поставлено завдання це виділити ротну тактичну групу для того, щоб підсилити Джанкойський аеродром, щоб туди могли приземлятися літаки для того, щоб ну, для перекидання туди сил і засобів. А сили були? Ну, на той час, наскільки мені відомо, на всю країну було 6,5 тисяч осіб, які готові були вступити негайно в бій і виконувати бойові завдання. Всім, ну, всім іншим потрібний був деякий час. Це 3 доби, 5 діб для того, щоб привести в бойову готовність свої частини та провести бойове злагодження. Так, і що тоді відбувалося? Ну, відбувалося, тобто визвав мене командир бригади, полковник Шандер на той момент, і сказав, що нам поставлено завдання, треба, щоб ти поїхав з розвідкою в Крим, подивився, якими дорогами ми можемо туди рухатись, зробити так, щоб як можна менше ми проїжджали посеред міст і сел, тому що нас всі лякали, що татари будуть зупиняти наші колони, будуть там провокувати нас. І, в принципі, я сів на свій автомобіль, надів шашку, бо я на той час підтаксовував, як і, мабуть, 90% всіх військових, які хотіли трошки ліпше жити, ніж дозволяла зарплатня. І надів шашку і поїхав. Перший, це я пам'ятаю, ну, в перших числах березня я поїхав, я заїхав на аеродром, мене зустрів командир, мене зустріли там меті, ну, всі були шоковані тим, що відбувалося. Тобто мені показали дороги, по яким я міг там заїхати в Джанкої, що навіть мене ніхто б не побачив, ну, нашу колону ніхто б не побачив. І, в принципі, там познімав, подивився, на карті все відмітив і передав цю інформацію командиру частини. Ну, і потім пішла відтяжка. І якби я, розуміючи, ну, так як я там людина, яка вже побула там і бачила, тобто я коли їхав, скажу чесно, зупинявся на оцих, знаєте, є такі там зупинки великі, там де ну, кофе продають, там сігарети продаються. Ну, я розмовляв там з місцевим населенням, то скажу, що настрої в них були дійсно, що така Росія прийде. Я говорю, ну, а що Росія, ну, чим вам Україна не підходить? І вони кажуть, та ну, от ми ж бачимо, як відпочивають росіяни, як відпочивають українці. І тому налаштовані були там. І потім пішла відтяжка, і ця відтяжка, вона, в принципі, зіграла фатальну роль. Тому що треба було заходити або негайно, або, ну, або так, як воно вже потім вийшло, тобто коли вже нам поставили команду 7, по-моєму, травня, не пам'ятаю, то я вже поїхав, тобто я вже гнав колону. Тобто ми виїхали з проблемами, на той час там була організована акція, блокували КПП військової частини, ми виїжджали через тилові ворота, щоб, ну, щоб могли проїхати. Ну і потім вже почалось з самого виїзду. Щоб ви розуміли, до Джанкоя там 200, по-моєму, чимось кілометрів, і до кордону Криму ми йшли 5 годин. Ну, тобто горіли кольоса, там стучали двигателя. У нас бійці, ми сажали сразу там три комплекти водіїв, щоб вони навчалися, тому що ну, всі ми знаємо, що перед війною нашу країну готували до війни, тобто не виділяли паливо, щоб ми могли навчати нормально бійців. І скажу, як воно потім, в принципі, вийшло, що у нас наводчики, оператори і механіки-водії вчилися виконувати свою роботу вже в боях. І коли ми дійшли до Криму, я зайшов в Крим і вже побачив геть іншу картину.
Тобто турецький вал, через який ми мали заходити, вже був повністю окупований російськими військами, там були типу казахи, російські війська, ну, є відео в інтернеті навіть, там, де я їду, і у мене як військового трусяться руки. Тобто я розумію, що я бачу, що вони вже копають окопи, ну, тобто вони нас чекають. І коли я вийшов з Криму, я ж не розказав, тобто я дійшов до Джанкойського аеродрому. В 5 ранку з товаришем я спеціально сів, тому що самому було, скажу вам, ну, трошки очково їхати. Приїхали ми вдвох в 5 ранку, і коли ми під'їхали до воріт цього аеропорту, то ми вже побачили, там стояли русські солдати. Вони стояли в такій амуніції, в хорошій, ну, така, яка нам на той час тільки снилася, мабуть, в сладких снах. Тобто у них вже були ці каски, бронежилети, налокотники, у них там АК-100, ці автомати з коліматорними прицілами. Uh-huh. Я подивився, ну, я спочатку так, ну, трошки розстроївся. Але коли ми підійшли до воріт, я попросив там солдата старшого, я так розумію, там сержант був, кажу, дай сигарету, зараз відкриється магазин, я тобі пачку куплю, віддам, бо це. Він дає команду солдату, я так розумію, слону там, чи хто він там до нього, ти говориш. А він так і каже, слон, дай його людям сигарету. І він рве, ну так, йде до нас, щоб давати, спотикається за бордюр і падає. І котиться каска, падає автомат, відщолкується цей коліматорний прицел. І я такий стою, думаю, фу, слава Богу, ну, нема там переживати, з ким воювати. Ну і потім, коли я вже повернувся, тобто я вже побачив, ну, то колони їхали по дорогах, вже військо, ну, все, вже той шанс зайти по-тихому в Крим, ми прогавили вже. І я вийшов, доповів це старшому, старший одразу доповів на генеральний штаб, і на той час мені дали, ну, сказали, давай швидко вези це відео та передавай якось на генеральний штаб, тому що по їхнім розвідданим на блокпосту на Чангарі, а на турецькому валі стоїть біля 10 там самооборонівців. А це інформація була, яку я ще її, в принципі, і побачив в перших числах березня. А я заїхав через Чангар, а виїхав через турецький вал. От на Чангарі був такий, ну, невеликий блокпост, але якщо ви подивитесь по карті, то ви зрозумієте, що від чангарського блокпоста до армянського кольця десь там близько 12 кілометрів, а от турецького вала там 3,5 кілометри. І якщо ми навіть з боєм би зайшли через Чангар, то поки ми б дійшли до армянського кольця, нас би там уже, ну, вже чекали. Тому я одразу, ну, доповів, що, ну, ми не пройдемо далі цього кільця. І потім вже поступила команда окопатися там вдоль границі з Кримом. І, в принципі, на цьому це і закінчилося. Дмитро Олександрович, вже 10 років пройшло. От озираючись назад, скажіть, будь ласка, якщо був би вчасний приказ викинути росіян з Криму, ви б змогли це зробити, чи шансів не було? Ну, враховуючи сили і засоби, які були готові на той час у нас, і які були задіяні з того боку, то я думаю, що це була провальна операція, тому що на той час ми ну, фізично ми би не змогли цього зробити. Так, ми геройськи вступили в бої, так, ми геройськи там загинули, але, ну, ефекта це б не дало, ну, результата, коефіцієнт полезного дійства, кажуть, і цього був би ноль. Ви були серед оборонців Донецького аеропорту, знаменитих кіборгів. Скажіть, от та операція, ну, навіть не операція, це місяці були. Що це було, от, озираючись назад зараз? Ну, на той час, я скажу, там багато є припущень, там багато, ну, це обсуждають. Я скажу, що на той час це було вкрай необхідно, це був такий символ боротьби української проти Росії. Тобто туди вже були задіяні штатні підрозділи російських військ. Ви ж пам'ятаєте, що Путін там по телеканалам казав, що день-два ми захопимо цей аеродром. І це такий, знаєте, був спротив українців проти вже Росії.
Вже тоді ми воювали там не з копачами, які там добували вугілля, а ми вже розуміли, ми працювали і ми спілкувалися таке ж саме, ну, то ж саме там по радіозв'язку з російськими і полковниками, і командирами, і генералами. Героїчні хлопці поряд з вами були? Ну, я скажу, що на той час вони проявляли надлюдські можливості, що ви розуміли, в принципі, ну, знаходження там, воно було дуже опасне, але саме було опасне – це зайти в Донецький аеропорт і вийти. От що ви розуміли, крайній раз, коли я туди заходив, то при заході у мене було в машині, в моїй машині, в якій я заходив в БТРі, у мене був один поранений, а при виході два поранених. Тобто, ну, сідаючи в машину, ти розумів, що по тобі будуть стріляти. І ти просто молився, щоб машина доїхала до якогось терміналу, щоб можна було вискочити і сховатися. Страшно там було? Ну, звісно, страшно. Ну, я ж скажу, що не страшно, це або дурній людині, або больній, або хворій. Всім було страшно, але там, саме там ми навчилися цей страх опановувати. Тобто ви ж розумієте, що при страхі саме основне це, щоб не було паніки. Угу. І всі хлопці, що там були, ну, тобто, коли вже там сидиш, то там вже привикаєш до цього, воно вже так, ти вже розумієш, що не так воно страшне, як воно здається зі сторони. І там уже, та там ти вже сам борешся з цим страхом. Ну, я скажу, що це дуже просто. Коли ти чуєш перший постріл, перший взрив, розрив, включається адреналін, включається система самозахисту людини, і ти геть по-іншому вже сприймаєш те, що поряд тебе з тобою відбувається. Тому там ти вже не думаєш ні про страх, ні про що, там вже включаються інші якісь речі, і ти, в принципі, просто робиш те, що ти маєш робити. Через кілька років ваше затримання і арешт, що це було? Ой, ну, це така для мене дуже болюча тема. Я скажу так, що коли закінчиться війна, цю тему, я думаю, це буде окремий розділ для розслідування наших спецслужб. Це було, я думаю, що це була якась спецоперація спецслужб Російської Федерації, тому що ми бачимо по ітогу. Ну, доказати мою вину вони не змогли і не можуть, тому що нічого протиправного я не робив. Якщо там розумна людина почитає технічні умови і інструкцію, якою я користувався, то вони побачать, що всі вимоги, які можна було, я всі виконав. Тобто у нас яка процедура? Постачальник кожну тисячу бронежилетів заявляє, що вона готова, виїжджають мої спеціалісти, беруть відбір і здають незалежну лабораторію на балістичну експертизу. Якщо балістична експертиза підтверджує, що воно якісне, ми їх приймаємо. Якщо вона не підтверджує, тобто ми завертаємо партію, і, ну, щоб вони доробляли. І то в цих діях ніяких порушень не було. Це була така дуже гарна, спланована, організована акція. Вони розуміли, що самостійно вони це зробити не можуть, тому вони туди підлили такого політичного підконтексту для того, щоб якось це занести президенту. Тобто ввели в оману вище керівництво країни, і по того, до чого ми дійшли, були заблоковані нами розроблені нові типи бронежилетів. Це був модульний бронежилет, де військовий, якщо він стоїть в обороні, все, він там на руки захист надіває, на ноги, ну, на шию. Якщо йому поступає команда йти в наступ, він знімає те, що йому буде заважати, йде, заходить на позиції і знову одіває. Ну, ці чехи, коли приїхали на одну із нарад, вони подивились цей бронежилет, і вони кажуть, якщо ви його доведете до логічного кінця, то це буде, ну, навіть це буде бронежилет нашого, ну, європейського стандарту. Але в зв'язку з цими справами заблокували розробку нового, який вже майже був на виході. І саме страшне, що заблокували взагалі закупки до бронежилетів. І до чого ми прийшли? Тобто ми коли почалась велика війна, вторгнення вже, то у мене
точно тут на півдні, люди йшли проти танків без бронежилетів.